На засіданні постійної комісії міської ради з питань місцевого самоврядування розглянули рішення про внесення змін до структури Смілянського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Основною метою засідання було впровадження нових відділів та функцій, що дозволить покращити роботу центру. У зв'язку з реформуванням нашого дитячого садочку 11, який переходить зараз в освітню галузь, а на його базі, як ви знаєте, розташовується у нас прихисток для внутрішньопереміщених осіб. В зв'язку з тим, що ми вивчали довго питання, як краще його лишити функціонування в місті, перейшли до пропозиції відкрити службу тимчасового притулку при Центрі соціальних служб, який я і представляю. Відповідно, вносяться зміни до структури Смілянського міського центру, який створює службу тимчасовий притулок. До служби тимчасового притулку входить керівник служби, бухгалтер, прибиральник, кухар, підсобний робітник, двірник, завідувач господарством, охоронець, електрик і інженер з охорони праці. Ми обраховували з керівниками теперішнього закладу, ми дивились там мінімально, що треба, щоб забезпечити його функціонування. Закрити ми його жодним чином не можемо. Це заклад, який передбачає і існує в кабінеті міністрів і відповідно має відшкодування на електрику і інші витратні воду і електрику. І, звичайно, це той заклад, який поданий в нашому єдиному реєстрі для внутрішньопереміщених осіб. Він має функціонувати на нашому на громаді. Запропоновані оновлення також передбачають посилення взаємодії з іншими соціальними службами і організаціями, що сприятиме більш комплексному підходу до вирішення соціальних проблем.